В Сумах відбулась зустріч команди Національної служби здоров'я України на чолі з її головою Наталією Гусак та керівництва області з представниками регіональних засобів масової інформації. Сумська область не перша, до якої завітала служба. В рамках туру делегація з Національної служби здоров'я України проводить зустрічі з керівниками територіальних громад та очільниками медичних закладів, на яких визначають пріоритетні напрямки розвитку та розповідають про нове. Цього року з закладами Сумщини було укладено договорів на понад 4 мільярди гривень, з яких оплатили 3,5 за надані медичні послуги. Важливо, щоб ось цих 3,5 мільярда бюджетних коштів, які ми оплатили закладам, відповідно, щоб вони відчувалися в безоплатній медичній допомозі для пацієнтів. Тому що ми досить часто, і спочатку ковід, як казала пані Олена, потім війна, і ми не зосереджуємо увагу на найголовнішому. А найголовніше – це те, що кожна людина в Україні має знати про те, що держава має певні гарантовані пакети медичних послуг, закуповує для них, і всі ці послуги мають надаватися безоплатно. Всі ці послуги мають надаватися в повному обсязі відповідно до договору. І тому ми сьогодні будемо про це говорити з засновниками з точки зору того, чи жаліються жителі вашої області, скаржаться до Національної служби здоров'я України, чи ефективно використовуються кошти закладами, тому що в нас є достатньо багато яскравих прикладів по Україні, коли кошти знаходяться в великих обсягах на рахунках закладів, одночасно з цим пацієнти купляють те, що найбільш купляють елементарні речі, або їм і досі розповідають, що КТ-дослідження або рентген-дослідження при наявності електронного направлення сімейного лікаря можна здійснити виключно платно, тому що за це не сплачує держава, чи якісь інші такі речі, які стосуються чи те, що держава не покриває пологи, хоча ми сплачуємо 15 тисяч за пологи і це покривається в повному обсязі, чи те, що держава не сплачує в повній мірі, не вистачає фінансування для покриття послуг лікування інсульту, хоча в нас є і приватні заклади, які заходять на такий же ж самий тариф, і в повній мірі їм вистачає фінансових ресурсів, а це з тромболітиком більше 60 тисяч гривень за лікування такого випадку, і щоб пацієнт отримав все безоплатно. Тому ми про це сьогодні будемо говорити. Сумські заклади – одні з перших в Україні почали виписувати електронні рецепти. А це означає, що лікарі області дбають про своїх пацієнтів та використовують всі можливості, щоб вони отримали потрібні медичні препарати, відзначає Наталія Гусак. А отже, результат від співпраці з Національною службою охорони здоров'я відчутний. Та допомога, та методична підтримка, яка йде з боку і північного нашого офісу з пані Вікторії, і від головного офісу під керуванням пані Наталії, вона дійсно ощутима. І я думаю, що ті цифри, які ми сьогодні почуємо, побачимо на зустрічі з керівниками громад, вони доведуть про те, що Сумщина, незважаючи на те, що ми північний регіон, північний форпост, вона не поступається по показникам виконання умов договорів, по результатам моніторингу регіонам, які знаходяться, скажімо так, в більш легших умовах, ніж Сумщина. Сумщина, не дивлячись на те, що у нас військовий стан, ми оборудуємо наше підприємство і новим оборудованням, технікою. Нам є що показати. От, коли я зустрічався, приїжджала з Харкова, представники там, Луценко була, я з ним зустрічався. От, вона, я їй розказав, що ми робимо. Вона каже, ви впереді, Сумщина. Так що приємна зустріч. І я думаю, бажаю нам усім миру, добра і перемоги. А ми будемо працювати на благо наших мешканців, на благо наших сумчан, і на перемогу нашої України. Другий фокус зустрічі був заакцентований на пацієнтах з хронічними захворюваннями, кількість яких під час війни, на жаль, зростає. Завдяки державній програмі «Доступні ліки» кожен пацієнт має право на отримання медикаментів безкоштовно або з мінімальною доплатою, щоб не запустити хворобу до важкого стану. Наразі в нас фактично програма «Доступні ліки» в
вона має більше 600 найменувань лікарських засобів. За такими напрямками, як серцево-судинні захворювання, діабет першого-другого типу, це також, відповідно, хозли, це також розлади психіки, це також хвороба Паркінсона, астма. Ми в цьому році, на початку року, додавали імуносупресивні препарати. Це препарати, які потрібні людям, яким пересаджують органи. Ми також додавали сюди препарати, які знеболювальні для людей, які мають хронічний біль і є паліативними пацієнтами. Ми також додавали, позавчора, в нас запрацювала програма реімбурсації тест-смужок. І ось це перші медичні вироби. Ви знаєте, що от ми підрахували, людині з діабетом першого типу в місяць треба близько 1000 гривень власних коштів потратити для того, щоб відповідно вимірювати рівень цукру в крові. Наразі така людина може за електронним направленням від відповідно спочатку ендокринолога, потім сімейного лікаря отримати ці тест-смужки в аптеці безоплатно або з певною доплатою, щасткової, залежно від того, яку тест-смужку вона обирає. Надважливе питання в період військового часу – реабілітація. Як військові, так і цивільні потребують фізичної і психологічної допомоги. Наталія Гусак розповідає, завдяки співпраці держави з місцевим самоврядуванням послуги в регіоні будуть розвиватись. Також хочу зазначити, що сьогодні ми будемо говорити про такий напрям, як реабілітація, тому що, по-перше, він є достатньо актуальним як реакція на виклик війни, так, в нашій країні. У нас багато хлопців, дівчат повертаються, і ми бачимо, що вони потребують якісної, насамперед, доказової реабілітації. І для нас важливо зосередити засновників закладів, що Національна служба здоров'я України готова закуповувати для українців ці послуги, закуповує вже. Але при цьому ми маємо ті вимоги, які ми виставляємо до цього напрямку, і важливо ознайомити, тому що зазвичай, знаєте, як ринок породжує попит, і тоді всі беруться, не обдумовуючи до кінця, беруться щось розвивати. І насправді ми внаслідок цього можемо бачити, що закупили якесь обладнання, розпочинають впроваджувати цю послугу, а не потурбувалися там за фахівців в достатній кількості. Тому сьогодні ми про це проговоримо про ті помилки, проговоримо, де ми можемо бути корисними, тому що насправді ми бачили, що з аналізу, що навіть не всі пацієнти після інсульту проходять реабілітацію, отримують послуги реабілітації, тому цей напрям важливо розвивати. Сьогодні ми говорили з начальником військової адміністрації, він також зазначив, що в місцевої влади це в пріоритеті, і ми обов'язково допоможемо в цьому випадку розвивати цю послугу від того, що залежить, саме від Національної служби здоров'я України. Більшість пацієнтів, які виїхали за кордон, продовжують комунікувати зі своїми сімейними лікарями та мають право отримувати медичні препарати згідно з законодавством країни, в якій перебувають. Особисто я зустрічалася з декількома своїми колегами, керівниками таких ж самих служб або фондів в інших країнах. І ми спостерігаємо, що і програма реімбурсації, і доступ до медичних послуг для них діють відповідно в рамках того законодавства тих країн, в які вони перебувають. Тобто, до прикладу, ви можете зайти на сайт Польського фонду охорони здоров'я, це прототип Національної служби здоров'я України, ви побачите там навіть українців, є визначено, що підлягає реімбурсації для українців в Польщі, які лікарські засоби. Там також, до прикладу, ми спостерігали, що вони вже навіть реімбурсують медичні вироби у більшій кількості, ніж ми лише почали з медичних тест-смужок. Тому виключно таким шляхом, відповідно, може здійснюватися офіційно, відповідно, доступ до програми реімбурсації. Національна служба здоров'я України і далі буде працювати над розвитком програми «Доступні ліки», розширенням переліку лікарських засобів та доступністю медикаментів для громадян України.